Один з лідерів вітчизняного сумо, триразовий чемпіон Європи серед юніорів та цьогорічний чемпіон України серед дорослих, вінничанин Данило Явгусішин не знав собі рівних і під час звітних змагань. Каже, наразі потрібна змагальна практика перед більш важливими міжнародними стартами. За підсумками Мелітопольського чемпіонату, Данило не залишив шансів суперникам, виграв 2 золота у вазі 100 кілограмів та відібрався до майбутнього континентального форуму. Чемпіонат Європи – це доволі важливий старт, тому що в прошлому році у нас не було ні чемпіонату Європи, нічого в зв'язку з коронавірусом. Тому в цей рік хочеться нагнати все, що упустили. Змагання дуже, дуже хороші, дуже гарна підготовка, все на вищому рівні. Суперники теж доволі сильні, стараємось, боремось. Представникові Васильівського спортивного клубу «Хорта» Сергієві Бурякові національний п'єдестал підкорився вперше. Спортсмен розповідає, що до сумо 11 років займався вільною боротьбою, де ставав срібним призером чемпіонату країни. Учень заслуженого тренера України Романа Білки у другий день Мелітопольського турніру виграв золото у вазі 55 кілограмів у віковій категорії до 16 років, що дало змогу отримати перепустку на європейський форум. У заключний день змагань спробував втрутитись у боротьбу за медалі серед більш дорослих борців. Сьогодні вирішив поборотись у Ю-18, проте трохи не вдалося. Мабуть, перехвилювався. Загалом сумо займаюся лише рік. Вважаю, що за такий короткий термін вдалося гарно підготуватись, аби виграти Україну. Заслужений тренер України сумо Роман Білка каже, що за підсумками чемпіонату до складу національної збірної мають шанси потрапити близько 20 представників Запорізького регіону. Ми дуже великий склад команди зробили. Прийняли участь 6 осередків: Кам'янка-Дніпровка, Енергодар, 2 Токмака, Мелітополь, Васильівка і ще й Оріхов. Тобто ми знали, що така кількість спортсменів обов'язково хтось стане чемпіоном, призером. Керівник обласної федерації сумо Антон Карнаух обіцяє, що восени Запоріжжя може побачити виступи найсильніших дорослих сумоїстів країни. Каже, це матиме гарне підґрунтя для популяризації японського виду боротьби в обласному центрі. Зараз разом із ентузіастами розширюють географію сумо у районних центрах. Подібні змагання, вони дають дуже великий поштовх для розвитку сумо. Наразі вони проходять в Мелітополі, і після цих змагань в Мелітополі буде відчинятися відділення по сумо на базі ЮСШ, тому це надає дуже великий поштовх для розвитку саме у цьому регіоні. Сумо – це молодий вид боротьби в Україні. Сумо – це молодий вид боротьби у Україні. У порівнянні з різними видами боротьби, такими як самбо, дзюдо та інші, нам лише 20 років. Втім, 600 юних учасників для такого складного карантинного періоду – відмінний показник. Наша федерація стрімко розвивається. Є зацікавленість з боку молоді, є перспектива колись стати олімпійським видом. Тому те, що зараз ми визначили на мапі країни ще один майбутній центр розвитку японської боротьби, нас не може не радувати. Загалом у скарбничці запорізьких спортсменів за підсумками домашнього чемпіонату країни 13 золотих, 20 срібних та 28 бронзових медалей. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.